За найближчі роки в Україні мають з'явитися десятки автомагістралей європейської якості, адже Україна прагне стати повноцінним членом ЄС. Про розмитнення автівок на іноземній реєстрації поінформували у сервісному центрі МВС, що в селі Венерівка. В Ставищенській райдержадміністрації провели нараду з селищним та сільськими головами. Урок для третьокласників навчально-виховного комплексу номер 2 на природничу тему провели в районному краєзнавчому музеї керівник та учні шкільного лісництва Розкішнянського навчального закладу. Семінар з орієнтації на службу в Збройних силах України провели в Центрі зайнятості Тетіва. Творчий вечір Ярослава Гавюка відбувся в будинку культури Тетіївської об'єднаної територіальної громади. Огляд світових подій від телеканалу NTD. Продовжуємо інформувати про контрактну службу у програмі «Тема», яка до вашої уваги відразу по закінченні інформаційного випуску новин.